Незважаючи ні на вихідні, ні на погоду, а на Різдво обіцяють і ожеледицю, і подекуди зиметілі, перевізники міжміських маршрутів працюватимуть у звичному режимі. Про це нас запевнили на Хмельницькій автостанції номер 1. Мало того, для зручності пасажирів на деяких напрямках замінили автобуси на комфортніші і більші. Дають перевізники більшій місткості транспорт. Особливо, щоб дуже такі переповнені автобуси були, в нас немає. Основні напрямки, куди люди купують квитки? Ну так, Теофіполь, Білогір'я, на захід, на Тернопіль. Всі автобуси є. Проблем, щоб автобуси там десь щось не їхали, немає. Все в нормі. На хуз додатковий рейс дали. Та з квитками не очікується проблем. У цьому переконують і самі водії, і пасажири. Принаймні, нині ніякого ажіотажу немає. Кількість подорожуючих у святкові дні збільшилася. Але, вочевидь, це на якість перевезень не впливає. Ті пасажири, з ким вдалося поспілкуватися, задоволені. Ми їдемо на північ області. На північ? Були проблеми з отриманням квитка? Ні, не було ніякого. Яким ви рейсом, якщо не секрет? Хмельницький, Славута. Ми їдемо з Вінниці транзитом через Хмельницький. Тому нам трошки не дуже комфортабельно, але нічого. На то є свята, щоб трошки згадати, як колись ці добиралися возами, а ми тепер так же на прикладних автобусах. Дорога була від Вінниці до Хмельницького гарна? Чудова. Дорога розчищена, автобус їхав дуже гарно, тепло було всередині, все приємно. На Різдво синоптики не прогнозують тріскучих морозів, але ожеледиця і сніг Хмельниччину не оминуть. Проте поки що погода не вносить суттєвих коректив у графік міжміських перевезень. Наш рейс так постійно, він ніколи від погодних умов не залежав, кожен день у нас, за будь-якої погоди. Отож, на Різдвяні свята усі перевізники планують працювати у звичному режимі. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.